Стрибки на скакалці, гімнастичні вправи, танцювальні рухи. Такі завдання виконували учні Миколаївської загальноосвітньої школи номер 3 в рамках всеукраїнського челенджу «Перемагає легко» руху Олександра Педана «Junior Z». Школа стала переможцем цього проєкту. Челендж пов'язаний з впровадженням нової методики викладання уроків фізичної культури. Участь у цьому брав Даніїл Старанов. Учень говорить, про челендж дізнався від вчителя фізичної культури Олега Мезінова. Це проєкт показує, наскільки ти любиш займатися спортом та наскільки це ти хочеш. Спорт – це наше здоров'я, сила та мужність. А щоб бути спортивним, треба цим займатися. Останні мої відео я робив вправи, стрибав на скакалці, віджимався та качав свій прес. Моє найбільше відео з стрибками набрало 105 лайків і 850 глядачів. Викладала відео з фізичними вправами у соцмережі TikTok учениця Анна Гурцова. Говорить, її відео мали понад 100 переглядів. Я танцювала, я бігала, я стрибала на скакалці та виконувала фізичні вправи. Розминка, біг, стрибки. Мої батьки дуже допомагали мені, допомагали придумувати весь сценарій і знімати усе. Вчитель фізичної культури Олег Мезінов говорить, учні школи з весни 2021 року беруть участь у челенджі «Перемагай легко». Щомісяця на сторінці Junior Z у TikTok розміщується вид фізичної активності місяця. Щоб перемогти у конкурсі, школярі мають здобути найбільшу кількість вподобань, розповідає Олег Мезінов. Навчальний заклад двічі здобував перемоги – в квітні та в жовтні. За це отримували грамоти та призи. Школа перша навіть форму навчання. Можна було знаходити нові методи, форми навчання, особливо з уроків фізичної культури. Так, я не є прихильником сильного дистанційної форми навчання фізичної культури, тому що для мене уроки фізкультури повинні бути вживу, на свіжому повітрі, але реалії є реаліями. Я почав дивитися в інтернеті всі різні там випуски, всі форуми. І от знайшов Junior Z, там запропонували, щоб діти приймали участь, знімали свої відеоролики. Ми вилажили в інтернет, і щоб дітей залучити це до занять активним видом спорту під час дистанційної форми навчання. Олег Мезінов говорить, від навчального закладу у конкурсі беруть участь близько 20 учнів. Челендж «Перемагає легко» триватиме до грудня цього року включно. Школа перемагає. Чим більше учасників від школи, тим вище місце. От нас було найбільше учасників в Україні, нас дітей прийняло участь у цьому формі в TikTok. Відео вилежали, ми займали перші місця. За словами директорки Миколаївської загальноосвітньої школи номер 3 Діни Зінченко, у закладі навчається 1461 учень. Олександр Гресь, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.